Вітання всім! В ефірі Радіо Майдан. В студії працює Олена Горобець. Телефон студії 24-09-55. Також ви можете слідкувати за нашим ефіром в мережі Facebook і ставити свої запитання як по телефону, так і пишучи коментарі в мережі. Отже, у листопаді 2017 року Кабмін схвалив національну стратегію поводження з відходами до 2030 року, яка передбачає значне скорочення обсягу захоронення відходів. У нашій області існує 4 сотні сміттєзвалищ, половина з яких не санкціоновані. Про те, як не дожити до сміттєвого апокаліпсису і навіть заробляти на відходах, говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Ірина Лозова, координатор міста Кропивницький, співавтор марафону роздільного збору відходів для школярів. А також Зоя Лебідь, громадська активістка, практик роздільного збору сміття. Доброго вечора. Доброго вечора, гості чарівні. Отже, пані Ірина, почнемо з вас, з вашої ініціативи. Розкажіть, будь ласка, в рамках якої всеукраїнської ініціативи було ініційовано вами і вашими колегами ця акція, власне, і на що вона спрямована? Чому для вас це є цікавим? Наша громадська організація, точніше, всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine» є членом всесвітнього руху «Let's do it World», який об'єднує більше, ніж 116 країн світу, і це близько десь 17 мільйонів волонтерів, які займаються питаннями екології. А наша організація має на меті формувати культуру дбайливого ставлення до довкілля, а також культуру поводження з побутовими відходами. І одним з наших проєктів є марафон роздільного збору відходів для школярів. Він розпочався в місті Миколаєві і потім трошки прибазувався і в Києві. І в 2016 році у нас проходив в місті конкурс на громадський бюджет, і наша громадська організація подала проєкт, цей самий марафон, і ми перемогли. Ми дуже вдячні всім, хто проголосував за цей проєкт, діткам з 6-ї школи. Ми самі в 6-й школі розпочали як такий прев'ю. Пілотний проєкт, подивитися, приживається в нашому місті цей проєкт, як батьки, вчителі, персонал віднесуться до цього проєкту. І це був такий собі перший крок для того, щоб в нашому місті започаткувати роздільний збір відходів. То давайте трошки ще поз'ясовуємо деталі з приводу ось цього проєкту пілотного. Чим було потрібне фінансування громадського бюджету, тобто що за ці кошти було придбано? І також чому саме 6-та школа, чи яким чином був відбір, кастинг шкіл, можливо, чи можливо від них з'явилася ініціатива? Нам потрібно було для з громадського бюджету це смітнички. В школі на кожному поверсі були такі 4 контейнери, в котрому було папір, тетрапак, також це продукти харчування, відходи, і жестянка. Це потім вже дітки зрозуміли, що вони п'ють дуже багато коли, пепсі, і тому вони вирішили ще сортувати і залізо. Також це інформаційні буклети, в яких написано взагалі про сміття, як сортувати. Наприклад, от за один рік бляшанки, зібрані з мегаполісу, можна зібрати 30 літаків. Тобто, якщо показувати дітям на прикладі, що реально можна зробити, і на цьому можна заробляти, як ми вже це вирішили, і у нас це вийшло. Тому що за перший місяць пілотного проєкту 6-та школа заробила 2,5 тисячі гривень тільки на сортування сміття. Це на сміття. Це просто сміття. Знаєте, у нас є така шутка. Наприклад, всі школи збирали правильно по 10 гривень на штори. Це говорить колишній президент «Let's do it Ukraine», і вона завжди говорить, хто здавав на штори. Всі піднімають руку, і знаєте, такий проєкт дітки можуть самі вирішувати, що купляти. І я знаю, що 6-та школа навіть поставила собі мету за рік назбирати, напевно, якусь покупку для школи. Можливо, ви знаєте точніше. Вони хотіли собі таку лаунж-зону, де дітки зможуть відпочивати, дивитися фільми, проводити всілякі тренінги, воркшопи. Все для дітей. Насправді всі потреби школи дійсно не покриються з бюджету, навіть коли сьогодні йде заборона так на збори батьківських комітетів. Це велика можливість для шкіл покривати свої потреби, заробляючи гроші на смітті, на те, що викидається просто. І розкажіть, будь ласка, також, як ви працювали з дітьми? Чи це були якісь загальні збори, ви працювали з вчителями? Чи були тренінги для дітей по класам? Як от, власне, ви навчили дітей сортувати сміття? На спочатку це були тренінги для учнівського самоврядування, для лідерів. До нас приїздила тоді ще президент Юля Мархель, яка Let's do it Ukraine. Так, Let's do it Ukraine. Вона протягом 2 годин
проводила тренінг, де навчала дітей, як сортувати сміттям. Вона взагалі вийшла, кинула пакет зі сміттям, сказала, це все гроші, це можна все переробляти. І дітки вчилися, вони малювали плакати, їм давали там, наприклад, зошити, вони повинні були розмалювати історію, як це було дерево, потім що з ним трапилось. І спочатку це було перший тренінг саме для дітей учнівського самоврядування. Потім у нас були тренінги для вчителів, тому що вони повинні також приймати в цьому участь для персоналу. Це для них було дуже важче, тому що потрібно не все в один мішок, а потрібно з маленьких смітничків на кожному поверсі. У нас було 4 великі баки на подвір'ї, і потрібно було все розсортувати, щоб потім екостал зміг забрати і відправити до себе на переробні лінії. Супер, це дуже цікаво, і насправді це нібито звучить як не дуже складно втілити в будь-якій школі нашого міста. Чи існує сьогодні вже у вас ідеї, плани розширити цю ініціативу на інші школи? Можливо, є школи, які зверталися до вас? Так, зверталися. Місто Помічно взагалі написало нам лист. Вони повністю самі згодні закупити баки, тільки щоб ми зайнялися саме освітою дітей, провели тренінги, також інформаційні брошури, для того, щоб просто ми приїхали і розказали дітям, як це зробити. Вони готові повністю допомогти з матеріалами, а від нас потребується тільки саме тренінги. Освітній процес. Так. Як діти реагують на ці тренінги, на всі ці ініціативи? Я знаю, що навіть є діти, які вчили потім своїх батьків це все робити. Розкажіть, так, взагалі після першого тренінгу для учнівського самоврядування у них було завдання до наступного дня, до першої години зняти відео про сміття. І там взагалі будь-що. Їхня фантазія там гуляла повністю, і ми, знаєте, думали, знімуть, не знімуть, вийде, не вийде. І потім ми вже прийшли до 12 годині, і у них там був повний процес. Вони сказали, що вчителі ні, нам не допомагають, ми самі. І самі зняли відео, вони приурочили його до Хеллоуіну. Дуже цікаво, і ми були дуже раді, що дітям це реально потрібно, їх це цікавить. І навіть там наступний день вчителі розказували, що діти йшли з дому з пакунками сміття, приходили, сказали все, я принесла, розклали по сміттячкам. І це було дуже круто, тому що було видно, що дітям це важливо. І у нас були дуже багато активності, у нас було і фотоконкурс, де діти ходили по місту і фотографували проблеми. Сміттєзвалища, щось неприбране, також конкурс малюнків на екологічну тематику. І також ми дивилися з ними фільм, і дуже цікаво було в тому, що після фільму, знаєте, ми думали, що вони встануть і підуть, але ми почали розмовляти, у них було дуже багато питань. Вони показували те, що ця тема їм важлива, і сказали, що вони хочуть і далі сортувати сміття, і нас це мотивувало. І з 1 вересня 2018 року ми хочемо всі школи міста підключити до сортування сміття. І зараз ми над цим працюємо. Абсолютно чудова, амбітна дуже ціль, але дуже важлива і потрібна. Можливо, дійсно, коли всі школи підключаться, це змінить ситуацію в місті. Але хочу зараз надати слово нашій другій гості Зої Лебідь, тому що поки ще не всі школи підключені. Вона є практиком роздільного збору сміття. Як це робити людям, яких, наприклад, діти не в школі, або чиї школи ще не підключені до цієї ініціативи? Як довго ти сортуєш, коли прийняла для себе це рішення, і наскільки це важко в нашому місті робити? Ну, по-перше, я хочу додати до попереднього спікера, що, точніше, порадити контакти. 12-та школа невелика знаходиться на Завадівці. Вони вже рік сортують сміття, самі здають і витрачають кошти на канцелярські товари, на папір і так далі. Це була ініціатива вчителів, і зараз це працює, і постійно діти вже звикли це робити, і вони на цьому заробляють невеликі кошти на такі поточні витрати, якби, ну, як те, що збирають батьки. Це формує, насправді, вже це ставлення. Да. У мене там знайомі викладачі і розповідають, що це успішно працює. Також, як ми до цього прийшли? Ми десь, мабуть, рік або два тому, я зрозуміла, що просто збирати папір, як я збираю, ну, як макулатуру, що цього мало, що є ще пластикові пляшки, що є шкло, є просто органічні відходи, які можна окремо здавати. І почали це все сортувати. Спочатку йшло складно, так як дома не всі розуміли, дали інколи не туди, куди треба. Я потім це вибирала або сварилася. Потім, коли ми, спочатку це пішли пластикові пляшки, тому що, їх насправді дуже багато, вони назбируються, куди їх дівати. Ми просто пробки здавали окремо, а пляшки викидали. Потім ми зрозуміли, що пляшки теж можна здавати.
Зараз ми це збираємо. Тут проблема в тому, що ми живемо в приватному секторі, і це треба вивозити. Тобто треба машину, тому що ти в маршрутку з цими пакунками не дуже зручно залазить. Нас на території ніхто не здає. І ну, ми їдемо в якийсь з пунктів прийому, коли вже не збрується багато там і скло, і те. Складаємо машину, це все відвозимо. А нещодавно у нас на районі з'явився чоловік, я так думаю, може, це він про закон прочитав, який їде машина, збирає сміття, мішки, який дуже акуратно перебирає сміття і витягає, розкладає, сортує і увозить це з собою. Я так думаю, що він це здає. Такий ініціативний чоловік, я в якісь моменти думаю, може мені, ну там, отримуєш не так багато, там, ну, 2 гривні, 10 гривень, що може просто виставляти йому вже посортоване, щоб він не колупався в цьому смітті. І дуже позитивно, і переговорила з сусідами, вони теж позитивно до цього ставляться. Тобто людина фактично виконує функції. Такого. Насправді, якби з'явилися дійсно такі люди ініціативні, це було б заохоченням для людей стартувати, тому що багато хто сьогодні вже замислюється над цим, але незручність. Да, у мене вже чимало знайомих сортують сміття. Єдине, що коли це приватний сектор, то незручно вивозити. Це але один момент. Ще момент практично, як ви це робите в побуті? У вас є окремі коробочки, чи це пакети? У нас є пакунки, коли для паперу, то це великий паперовий пакет міцний, в який ми складаємо папір весь, рвемо. Якщо для пляшок, то це великий такий ящик для пляшок спеціально. І пластикові пляшки ми мнем і складаємо. Єдине, що зараз не збираю ці порвані пакети, пластики і так далі, ми не знаємо, де здати в місті. Пакети, просто так. Пакети порвані. Ну, тут тоненькі пакети, наскільки я знаю. А цілі приймають? Ні. Цілі ми знаходимо. То ми не знаємо, куди здавати от такі самі сміття. Але є інформація, насправді, дійсно, що такі відходи також можна збирати. Можливо, ви мені підкажете, ти можна таке збирати. Ну, взагалі, я знаю, що у нас в місті поки не сортують, ну, не переробляють. Ну, пакети такі. Але я думаю, що якось став в цьому році, вже коли він зрозумів, що на цьому реально можна заробляти, і навіть на прикладі 6-ї школи, як вони це роблять, їм набагато легше це робити, коли вже все відсортовано. Їм не потрібно робити це сортування лінії, це також зменшує їхні витрати. Їм це вигідно, і ми сподіваємося, що вони все ж таки будуть нашими партнерами і допоможуть нам, щоб всі школи сортували сміття. І надалі, так? Так. І, можливо, квартали цілі, так, чи багатоповерхові будинки могли б такі речі організовувати, ОСББ ті ж самі, на свої потреби. Добре, давайте поглянемо, можливо, на питання наші, які є в мережі Facebook. А зараз хочу запитати ще у вас про те, можливо, ви знаєте, порадите, куди здавати сміття, куди ти здаєш, Зоя, чи де у нас є такі пункти прийому і що саме приймають? Ми здаємо на вулиці Шевченка, напроти хлібозаводу, приймальний пункт. Там приймають пластик і скло. І, ну, це якби ми їхні постійні клієнти, а кришечки з-під пляшок ми здаємо, ну, в волонтерську організацію «Серця матерів». Ну, ще, до речі, в нашому місті, ми коли почали цей проєкт, ми шукали, можливо, якусь інформацію, там, куди здати пластик Кропивницький в інтернеті, і ми знайшли інтерактивну мапу, і на ній написано, ну, є малюнки, і там можна знайти, де можна здавати в місті батарейки, скляні бутилочки, тетрапаки. Це дуже корисно, тому що ти раз нажав, що тобі потрібно, наприклад, у тебе там, наприклад, батарейки зібрались. Ти нажав на батареечку там малюночок, наклікав, і ти бачиш, в якому районі ти можеш під'їхати і здати там і час, і телефон, і це дуже зручно. І знаєте, якщо людина хоче, вона знайде вихід з цієї ситуації. Головне, щоб було просто бажання щось змінювати в своєму житті. І головне – це розпочати з себе. От, наприклад, хто там говорить зі студентів, я, наприклад, мешкаю в гуртожитку, і знаєте, там я кажу, в гуртожитку незручно. Насправді, студентів є велика така проблема – це макулатура. Її дуже багато, це конспекти, реферати, все, що хочеш. От, і в гуртожитку це дуже зручно, просто склав собі в куточок, перев'язав, потім здав і віднес. Просто головне – це розпочати і себе перебороти в тому, що не потрібно це викидувати, а це гроші, хоч маленькі, але це тобі такий презент за твої старання. І нова звичка. Це просто нова звичка також. Так, чи є у вас сьогодні запити про тренінги, можливо, ще до старту цієї нової компанії, нової ініціативи, яке ви плануєте на осінь, але вже сьогодні можна проводити тренінги по школам. І, можливо, якщо нас зараз слухають директори, голови батьківських комітетів, можливо, порадьте, де вас знаходити. Так, у нас є сторінка в Фейсбуці, називається «Let's do it Ukraine, Кіровоградська область». Там є всі координати, номера телефонів, електронна адреса, можна нам писати, ми
відкликнемось на будь-яку вашу пропозицію. Тобто ви можете і вже, наприклад, завтра або на наступному тижні? Так, дякую. Спокійно. У нас є інформаційні пакети, є презентації, у нас є сміття, яке ми можемо принести, показати, як відсортувати. Бо дітям подобається, коли можна пощупати, і тоді вони знають, там у нас, наприклад, тоді, коли на тренінгу викинули сміття і вибрали 4 дитини. Вони спочатку так боялися, думають, наші спокарають, якщо ми щось не так покладемо. А так раз, і вони просто запам'ятовують, коли вони відчувають це, і вони на практиці вже розуміють, що куди класти, і в них такий інстинкт виробляється. І також ми навчали, головне на тренінгу це. Такий лозунг, що сміття – це ресурс. І ми показували на прикладах, що, наприклад, можна купити, наприклад, пачку молока, і вони є дві пачки, наприклад, за майже однаковою ціною, але одна переробляється, а інша – ні. І коли вже дитина піде в магазин, вона скаже, мама, ні, ми це молоко не купляємо, купляємо це, бо воно переробляється. Можливо, якщо це не складно пояснити словами, які це... А там є трикутничок, там написано ПЕТ, переробляється, і дитина вже бачить, і батьки також, вони вже, знаєте, у них такі міні-тренінги вдома, бо у них є такі брошурки, вони вже розповідали, що вони так збирають ввечері, пили телевізором, і говорять, мамо, сюди я буду розказувати, що ми будемо робити. Для дітей це важлива така інформація і можливо знання, бути авторитет, здобути себе перед дорослими. Тому ще один із корисних моментів цієї ініціативи – скріплення стосунки між батьками і дітьми. Добре, розкажіть ще, будь ласка, про те, ви зазначили, що є ініціатива в Миколаєві, в нашому місті, в інших містах. Наскільки ви володієте інформацією? Наскільки, чи є пожвавлення з нового року таких ініціатив, тому знаєте, що вступив закон у дію? Так. Потихеньку, великі обласні центри, вони також до того підключаються. А в Миколаєві це взагалі просто дуже гарний приклад, тому що вони розпочали зразу всі школи одночасно, і зараз деякі школи, наприклад, там вже гімназії, колеги підключилися, вони вже заробляють від 5 до 10 тисяч. В місяць? В місяць. Так, у них там і 10 фракцій, і 12 фракцій, і найголовніше, що такі компанії, як Акостал, вони розширюють свою сортувальну лінію саме під потреби цих дітей. І міська рада міста Миколаєва повністю вже допомагає школам, які хочуть, університетам, вони повністю закупляють смітнички, бо вони зрозуміли, що це вигідно і це реально корисно. Крім того, що це не збирається сміття, це ще й реальні гроші. Питання про коробки, про сміттєві баки спеціальні для сортування. Де ви їх замовляєте? Чи можуть, можливо, організації чи приватні ось особи замовити собі? Тому що дійсно було б зручно сортувати їх. У нас в міському бюджеті це було через Прозоро, тому що це тендер був, то вони заказували так жовтих вод смітнички. Я знаю, що Екостайл, він також робить смітнички під заказ, тому можна їм подзвонити і домовитись. І це буде набагато дешевше, або навіть в кредит за те, що ви потім там школа, можливо, відплатить їм за те, що вони збирають, навперед, наприклад, дасть так аванс, як початок їм розпочинати вже сортування сміття. Можна не чекати навіть. Так, можна. Думаю, що ми можемо запросити, я також є мамою в альтернативній школі Кроки, ми можемо запросити вас на наступний тиждень, якщо ви зможете. Вже співпраця. Да, для наших дітей провести подібний тренінг. Добре, ми дуже раді будемо прийти до вас. Чудово, крім цієї ініціативи, розкажіть, будь ласка, Let's Do It Ukraine. Я знаю, що це не лише роздільний збір сміття із школами, це ряд акцій, ряд кампаній, також які направлені на подолання цього сміттєвого апокаліпсису, який, на жаль, насувається, на деякі великі міста вже прийшов. Які акції, які ваші інші проекти? Дві найбільші такі акції, проекти – це всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою». Вона буває в тому році, в 2017-му, це було 29 квітня, о 10:00. Всі міста України, СМТ, селища, які підключились до нашого руху, в один день вийшли на прибирання. І мені здається, що якщо людина хоч раз в житті вона прибрала, вона вже не буде так відноситись до цього, вона вже донесе його до спільничка. Але це добровільна. Так, добровільно, абсолютно. І в цей же день, у 2-й годині, у нас іде як подяка вже волонтерам за те, що вони приєдналися, український фестиваль чистоти «Чистофест», на якому вже можна прийти, ті, хто трошки відлине від прибирання, може прийти і перейнятися саме цим духом, почути, що ми зробили, скільки було локацій, скільки прибрали, можуть вийти волонтери розказати про те, як вони до цього дійшли. І це дуже корисно, і люди можуть для цього підключитися. Дуже цікаво. Ще про, власне, про Let's Do It Ukraine, про всесвітню мережу.
Так, можливо, у вас відбуваються якісь спільні тренінги, міжнародні якісь навчання і також обмін досвідом з іншими країнами, де це вже, можливо, вже певний період часу відбувається, можливо, є якісь цікаві практики. Так, ну взагалі цей рух Let's Do It All почався з Естонії. Естонія в один день вийшла і прибрала повністю свою країну. Ну, а вже... Вона невеличка країна. Ну, вона невеличка, але сам факт того, що люди просто всі зібралися, піднялися і прибрали, і вони вже після цього почали вже працювати саме над переробкою сміття, підключати інші країни до цього процесу. І в цьому ж році, 15 вересня 2018 року, у всьому світі, які є, ну, всі країни, які є членами Let's Do It World, вийдуть на всесвітнє прибирання о 10:00. Це буде Японія і США, і всі країни Європи, вони є членами. Тобто в один день всі люди вийдуть на прибирання, і це така буде дуже масштабна, найбільша екологічна акція, яка була до цього часу. Можливо, відчути себе частиною чогось великого, хорошого. Ще раз нагадайте дату. 15 вересня 2018 року, 10:00. Занотуйте собі цю дату, займіть її. Розкажіть, будь ласка, ви як активісти, які бачите наступні кроки для того, щоб... власне, нормалізувати цю ситуацію в Україні, щоб сміття стало ресурсом і щоб дійсно наші міста стали чистішими. Ну, мені здається, що вже потрібно думати про навчання населення. Це в першу чергу. В першу чергу, тому що, да, там є якісь законопроекти, які будуть там штрафи, наприклад, незасанковані звалища, наприклад. Але якщо людина не знає, вона не розуміє, як сортувати сміття, що сортується, що не сортується. Потрібно починати саме з того, щоб навчити людину. А потім вже, коли вже вийшло навчання, вже проводити якісь законопроекти, які будуть якось обмежувати, карати за те, що людина, вже, яка вже знає, що так не можна робити, вона вже це не виконує, тільки тоді вже можуть вступати якісь дії, якісь санкції. Так, про навчання, коли ви говорите, ось ми розуміємо, що це будуть навчання для шкіл, для шкільних колективів, для педагогів, для, можливо, членів батьківського комітету, але для людей, які не пов'язані з освітою, ну, власне. Ми на рахунок цього думали, що можна почати спочатку з ОСББ, як великих таких об'єднань громади, і з них почати трошки потихеньку спробувати, як це вийде на практиці, щоб хоча б побачити... Можливо, трудові колективи. Трудові колективи, наприклад, великі підприємства. І також вони є соціально відповідальними, і я думаю, що їм це буде дуже корисно. Сьогодні у вас є вже тренери, які б задовольнили цю потребу в навчанні? Чи, можливо, ви зараз потребуєте також волонтерів, і хто нас сьогодні слухає, може до вас звертатися і долучатися? Ну, знаєте, у нас є таке гасло, що кожен знайде себе у цій організації. Якщо ти хочеш, наприклад, працювати з владою, то приходь до нас, і ми тебе навчимо, і ти будеш відчувати себе в цьому, в цій сфері дуже... Як зручно. Впевнено, так. І також ми дуже шукаємо волонтерів, тому що ця акція у нас в дуже багато локацій. У нас близько 50 локацій було в тому році прибирання по місту. Також всі великі населені пункти підключилися, навіть маленьке селище. І якщо вам дійсно важлива тема екології, то підключайтесь до нас, ми будемо тільки раді. Абсолютно. І з приводу ваших волонтерів, хто в основному є членами вашої організації, хто є волонтерами, на кого опирається, власне, наймолодші, найстарші учасники? Взагалі тут немає ніякої вікової різниці. У нас є, і в тому році у нас були навіть члени команди, це були дітки з 9 класу, дві дівчинки, два хлопчика, які просто прийшли і сказали, ми хочемо щось робити. І ми їх потихеньку почали навчати. Такі маленькі завдання, вони як маленькі такі кроки для того, щоб дітки зрозуміли, чи реально цікаво їм. А потім вже ми давали їм просто дуже, ну, більш таку вагому вже працю, коли ми вже зрозуміли, і вони зрозуміли, що це їм цікаво. І у нас немає такої градації по віку. У нас є дуже активні, це спілка рибаків в Кропивницькому, це чоловіки вже. І вони також, так, вони відстоюють те, що Інгул – це дуже гарна річка, і те, що вона дуже засмічена, і вони приходять, вони прибирають, збирають людей, у них дуже велика кількість волонтерів на їхніх локаціях.
Тому тут немає такої якось вікової обмеженості в цьому. Навіть гендерної. І гендерної. Абсолютно. Да. Це чудово, це приємно, це означає, що нашим містянам все ж таки не байдужа доля нашого міста. І значить, потрібно просто набрати обертів в цьому навчанні. Зоя, ти ще як громадський активіст, можливо, знаєш, і також є членом Ради експертів в нашому місті, про те, що без сміттєпереробного заводу, звісно, ці всі подухи, вони не будуть мати такого великого, значного впливу. Тому, можливо, ти знаєш, на якій стадії, чи взагалі є можливість така створити, побудувати? Звичайно, можливість є, і за останні 15 років було 3 інвестори звертались до Кіратської міської ради з пропозицією будувати сміттєпереробні заводи, але всі ці пропозиції були відхилені. Чи це була міська рада, чи це було селище Нове, але були на території міста такі пропозиції. На сьогодні я знаю, що це є в планах міської ради, але конкретних інвесторів, конкретних організацій, які взялися б зараз працювати над створенням сміттєпереробного заводу, то на сьогодні немає. Це на жаль. Так. Ви говорите про те, що ви співпрацюєте з владою. В яких тоді сторонах, в яких питаннях ви співпрацюєте? У нас кожного лютого перед проходить такий всеукраїнський форум взаємодії та єднання, в якому у нас є 2 зустрічі. Це зустріч в облдержадміністрації з керівниками відділів, на яких ми говоримо, що ми зробили і що ми хочемо зробити. І у нас йде такий діалог між владою, і вони говорять, що вони, як вони бачать цю акцію. І ми говоримо, що потрібно нам, і ми потім співпрацюємо в питаннях, тому що ця акція, вона залежить від влади. Тому що якщо вони її підтримують, то акція вийде ще набагато краще, набагато якісніше. А другий форум – це вже для студентів, для школярів, для громадських діячів, громадських організацій, на яких також ми показуємо, у нас вже йде діалог, ми набираємо собі там волонтерів, розказуємо, на які дати, що у нас заплановано, і підключаємо до нас вже громаду нашого міста. Таким чином, в цьому сенсі. Не так багато часу залишається до кінця нашого ефіру. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про переробку сміття, про те, як заробляти на відходах з гостями студії Іриною Лозовою та Зоєю Лебідь. Телефон студії 2409-55. А також ми чекаємо на ваші запитання в мережі Facebook, де відбувається зараз стрім, і по телефону. І ще питання про те, крім ось акції збору сміття, крім ініціатив по школам, протягом року є у вас ще якісь проекти? Так, у нас більше освітні проекти. Ми проводимо тренінги для діток. Взагалі, хто запросить, для того і проводимо. Готові до відкриття до ініціатив? До співпраці повністю ми хочемо навчати людей і показувати, що це поводження з відходами в наш час, коли вже ситуація, наприклад, у мене є статистичне дослідження, що 7% території України займає сміття. То це вже як 2 невеличкі європейські країни? Так. І, наприклад, якщо порівнювати з Німеччиною, Німеччина переробляє 48%, а захоронення – це 0%. А Україна – це переробка 4%, а захоронення – 92%. Тобто тут різниця дуже велика, і саме на тренінгах ми показуємо людям, що потрібно починати з себе і змінювати нашу країну, робити її більш частіше. Так, не чекати. І ще, можливо, детально хотіла б звернутися до теми, що можна сортувати. Ви говорили навіть про 12 фракцій. От що це може бути, крім паперу, крім скла, крім пластику, крім батарейок, так? Взагалі, найголовніші фракції – це макулатура, папір, це тетрапаки, також це жестяні бутилочки, харчові відходи, також я знаю, що дуже багато лампочки вже ртутні, якось так їх переробляють. Угу. Це дуже важливо, тому що дуже багато, і Костал нам говорив, що на смітникові знаходять дуже багато кількість ртутних градусників, і це дуже жахливо, тому це що вони несуть дуже невелику небезпеку. Взагалі, це залежить, потрібно дізнатися, що в вашому місті сортують. Там є дуже великий перелік того, бувають навіть макулатуру розділяють, там на інші фракції розділяють. Картон, білий картон, так. І тому потрібно просто перед цим дізнатися і потім вже підключити. Зателефонувати в сміттєпереробну компанію. Дізнатися, що можна сортувати, що вони приймають, і пункти подивитися, в якому місці, наприклад, що приймають. І потім від цього вже відбуватися.
Крім вашої ініціативи, я знаю, що є ще в країні кілька таких екологічних ініціатив по збору сміття. Можливо, ви знаєте, можете прорекомендувати, можливо, нас зараз слухають із інших міст нашої області, принаймні. Є дуже велика кількість громадських організацій, я не пам'ятаю назву, чи в Вінницькій області є організація, яка вже давно у них школа, яка повністю вже перейшла на роздільний збір відходів десь близько 4 років назад, і вони вже повністю як окупили всі затрати, вони вже там за світло платять, ну, це частна школа, мабуть. Тобто, ну, люди вже на цьому заробляють і показують дітям, що, і я знаю, що там повністю чи селище, воно повністю вже сортує сміття, таке маленьке, знаєте, об'єднання людей, які вже від цього, ну, дуже вже отримують вигоду. І причому серйозні. В нашій області, знову ж таки, хочу звернути увагу, чи є ваші осередки, об'єднання, в особливо великих містах, Світловодськ, Знам'янка, Олександрія. Можливо, зараз нас слухають люди з цих населених пунктів і порадьте, чи можна буде звернутися, чи... Так, вже ж можна подзвонити обласному координатору, можна зайти на сайт Let's Do It Ukraine, там є Кіровоградська область, там видно телефони координаторів, з ними зв'язатися і запитати, як можна підключитися, що можна зробити. Тобто це все відкрито, якщо ви хочете, то можете зв'язатися. Було б бажання, насправді. Так, Зоя, з твого боку, можливо, ваша школа існує альтернативно не так давно, ви в попередній школі твого сина, чи були якісь такі ініціативи, і що ти знаєш з цього приводу? Хочу сказати, що в попередній школі теж вони збирали, але, здається, батарейки збирали і кришечки від пляшок. В цій школі, можливо, набагато простіше буде це запровадити, тому що школа невелика і невелика кількість класів. Це буде простіше. Я надіюся, що це ми відразу зробимо після того, як зустрінемося на тренінгу з представником організації. А взагалі, я хотіла сказати, що це не так складно і це в кінці кінців приносить задоволення. Тобто спочатку, коли я просто вдома починала сортувати, я думала, це морока, кожен раз розділяти, але буквально пройшов місяць, і це стало звичкою, і зараз це, ну, як природній процес, і ти розумієш, що це навіть полегшує. То вивіз потім і все. Тобто вони накопичуються. Щось збирається, щось виноситься. Тобто, і зараз це звичка для всієї родини, і вже, ну, мої знайомі, кілька знайомих, які приходили до мене в гості, дивились на це все, кажуть, ага, і ми починаємо. І я знаю, що з цих кількох родин, тобто це було 4 родини, що 3 вже почали так робити. Ну, а четверта, можливо, ще думає. Ну, а потім якась родина це почує. Це дуже швидко і дуже природньо і корисно. Залишається зовсім мало часу до кінця нашої програми, тому гості, будь ласка, можливо, побажання на останок від вас. Ну, взагалі, хочеться сказати, що питання екології, воно вже давно висить в повітрі, і ЗМІ давно його висвічують, і мені здається, що вже настав той час, коли вже не можна стояти якось повз цього, а приєднуватися і робити нашу країну чистою. Так що пишіть, дзвоніть, група Let's Do It Ukraine, Кіровоградська область, в Фейсбуці. Дякую. Ну, а я хотіла подякувати колезі по ефіру, тому що в дитинстві, коли я була маленькою, я мріяла, щоб вся країна стала чистою і не було сміття. Це була така дитяча мрія в років 4-5. Я тут бачу, що фактично люди до цього приєднуються і це реалізовують. Так що дякую вам. Дякую вам також. Я дякую вам обом. Нагадую, що говорили ми сьогодні про роздільний збір сміття та ініціативи, які вже діють в нашому місті. Гостею нашої студії була Ірина Лозова, координатор міста Кропивницький, співавтор марафону роздільного збору відходів для школярів, а також Зоя Лебідь, громадська активістка, практик роздільного збору відходів. Ви дивились та слухали програму «Радіо Майдан». В студії працювала Олена Горобець. На все добре!